Привіт, мене звати Ірина, я працюю і ведучою, тут трошки в редакції допомагаю. Розкажу трошечки про робочий процес. В даний час займаюся гістьми, які у нас будуть найближчим часом. Ось, наприклад, в середу чекаємо на Наталю Чорномур. Вона ведуча і вона автор програми «Елін Дворик» і «Ключі». Ми її чекаємо у середу 29 липня. Далі зв'язуюся, наприклад, із Сергієм Буговим. Він є виконавчим секретарем Української міжцерковної ради. Хочемо запросити його до нас у гості, щоб поспілкуватися на тему молитовного віче, яке стартує 2 серпня на Михайлівській площі. І також наступний день запрошуємо Балюка Сергія Васильовича, щоб знову таки підняти ось цю тему. І зараз готую також і анонс для тих радіослухачів, які слухають нас через інтернет, для того, щоб вони бачили, які програми, які світлі гості будуть у нас найближчим часом. Ось зараз роблю цей анонс. Знаходжу фотографії наших гостей, плюс розміщуємо інформацію в інтернеті, у Фейсбуці, Твіттері, Google+. Ось так працюємо.